Місяць за ґратами Бекіра Дегерменджі обходиться його сім'ї у 25 тисяч гривень. Стільки коштує 2 продуктові передачі, лікування та послуги адвоката. Усі фінансові витрати зараз лягають на плечі рідних політичних бранців та небайдужих кримців. Законопроект, який передбачає 96 мільйонів гривень для допомоги родинам політв'язнів, загубився в кабінетах Верховної Ради. За нього вже рік не можуть проголосувати депутати. Як виживають сім'ї несправедливо засуджених кримців, розкажемо далі у сюжеті. Це Аліє Дегерменджі. В її сім'ї 2 політичних в'язня. Чоловік Бекір та син Мустафа свого часу зіткнулися зі свавіллям так званого окупаційного правосуддя Криму. Мустафу заарештували 4 роки тому після мітингу за цілісність України 26 лютого. 2 роки він провів у СІЗО. Бекір Дегерменджі за ґрати потрапив у листопаді 2017-го. Алія Ханум розповідає, через постійні поїздки на судові засідання їй довелося звільнитися з роботи, де вона пропрацювала 17 років. Тепер їй і доньці Мавіле доводиться тяжко працювати, щоб заробити на адвоката. Я веду договор со своим адвокатом, что в зиму мы с ним работаем в долг. То есть все судебные заседания, это выезды в СИЗО, это подача заявлений, это ходатайство. Все это оплачивается, и поэтому мы с ним договариваемся, что потом, выйдя в лето, мы работаем, мне в этом помогает дочь, зарабатываем деньги и рассчитываемся с адвокатами. Один місяць політв'язня за ґратами обходиться їхнім родинам у щонайменше 12 тисяч гривень. Для сім'ї Дегерменджі ця сума вдвічі вища через слабке здоров'я голови родини. Учитывая, что в месяц надо сделать 2-3 передачи, это по питанию, и плюс эти медикаменты, адвокаты, дорога, жилье, это в средней сложности около 50-60 тысяч уходит в месяц. Потому что все-таки цены растут на продукты, на лекарства вообще астрономические цены. Держава обіцяє допомогти грошима сім'ям політичних бранців з Криму, та поки що жодної копійки з державної казни вони не отримали. Голова фундації Криму у Польщі Реза Асанов свого розчарування не приховує. Україна не дбає про своїх героїв. Саме тому він сьогодні тут, у Києві. Шукає підтримки для своїх співгромадян, в тому числі фінансової, в посольствах США і Польщі. Даже сидеть в тюрьме бесплатно нельзя. Даже этого нельзя делать, потому что мы должны кормить их, хотя бы кормить. Хотя бы оплачивать адвокатов, которые защищают их. Понятно, что в Мордоре защитить через адвокатов никого невозможно. Із Києва додому повезуть надію, жартує Реза Асанов. Про конкретні суми допомоги від іноземних держав поки не йдеться, зате є політична воля підтримати родини політв'язнів. 96 мільйонів гривень, які знайшлися в держбюджеті для їхніх потреб, цілком вистачило б, каже Реза Асанов, якби народні депутати за цілий рік знайшли час, щоб проголосувати за цей закон. Тетяна Солій, Іслам Пінка, Заман, АТР.